Всім привіт! Ви на каналі Покатушки. З вами Андрій, Діма, і сьогодні ми покажемо вам Вишнівець. Вишнівець – селище у Збаразькому районі, за 47 км на північ від Тернополя. Вперше згадується 1395 року. Саме звідси походить легендарний Дмитро Вишнівецький, який 1556 року збудував замок на острові Мала Хортиця, який вважається прообразом Першої Запорізької Січі. Напевно, перше, на що можна і варто звернути увагу, приїхавши у Вишнівець, дерев'яна церква Пресвятої Трійці, збудована у 1892 році. На сьогодні їй вже 127 років. Церква досі діюча, тут регулярно проводять богослужіння. Відверто кажучи, я завжди думав, що дерев'яні церкви невеличкі і непримітні. І був приємно здивований, коли побачив цей храм. Цікавий факт – його довжина – 33 метри. Безсумнівно, найбільш відомою пам'яткою Вишнівця є палац 17 століття. Раніше на цьому місці стояв замок 15 століття, родинний маєток Вишневецьких, який потім був перебудований. Цікаво, що пам'ятками архітектури вважаються як палац, так і ворота, і сад. Вхідний квиток вартує всього 30 гривень за вхід в палац і окремо 50 за доступ до бальної зали. Але повірте, воно того варте. Зйомка ж всередині досить дорога, тому ми покажемо вам лише фото. Їх дозволили робити безкоштовно. 1846 року тут побував Тарас Шевченко. За завданням археографічної комісії поет їздив на Волинь та Поділля змальовувати історичні та археологічні пам'ятки. 1848 року Вишнівець відвідав Оноре де Бальзак. Саме він нарік місцевий палац Малим Версалем. Перше, що ви побачите, увійшовши в палац, велику панораму Варшави. На стінах
портрети представників роду Вишневецьких, а також їх генеалогічне дерево. Праворуч – дві кімнати. В першій – старовинні церковні атрибути, в другій – своєрідна картинна галерея. По всьому палацу – старовинні меблі. Частина з них оригінал, інші – репліка. Ліворуч від входу – сходи на другий поверх, де відкрита для огляду так звана зелена кімната. З бальної зали є вихід на терасу. Звідси відкривається прекрасний вид на старовинну церкву, озеро та село Старий Вишнівець. Але туди ми ще доберемося. Відразу біля палацу влаштований старий парк 18 століття. Тут хотілося б зауважити, що буквально перед нами в палац прийшла жінка з двома дівчатами. За записом в журналі я зробив висновок, що вони приїхали сюди з Києва. Приємно, що на Тернопільщину їдуть з самої столиці. І правду кажучи, тут є на що дивитися. Парк досить великий, тут багато старих дерев. На іншому кінці парку новий Вишнівецький стадіон. На вигляд досить зручний і комфортний. Велика проблема території парку і палацу – тут смітять відвідувачі. Будь ласка, не робіть так. Проявляйте трохи культури і поваги. З самого парку спускаються вниз дерев'яні сходи. Вони ведуть до ще однієї архітектурної пам'ятки – церкви Вознесіння, збудованої 1530 року. 1872 року вона була реставрована, 1989 була відновлена після того, як в часи Радянського Союзу використовувалася частково як склад, інша частина використовувалася як тир. Власне, якщо зайти всередину, то цілком зрозуміло, чому саме тут було стрільбище. Стіни товщиною до 1,5 метри точно не дали б вилетіти назовні якійсь випадковій кулі.
З палацової тераси відкривається вид не тільки на став, а й на дерев'яний храм в селі Старий Вишнівець. Це церква ще старіша за Троїцьку, яку ми показували на початку. Її збудували в далекому 1845 році. На щастя, даний храм також зумів пережити війни та радянську владу. Зараз він діючий, доглянутий і готовий зустрічати прихожан та туристів. Містечко Вишнівець та село Старий Вишнівець розділяє річка Горинь, а також великий красивий став. Його площа становить 26,5 гектарів. І це прекрасне місце для рибалки. Закинути вудочку або й кілька тут можна абсолютно безкоштовно. А з риби, кажуть, водиться карась, окунь, карп та інші. Також в Старому Вишнівці є залишки костелу святого Станіслава, збудованого 1757 року. У 19 столітті тут зберігалася чудотворна ікона святого Антонія Падуанського. На жаль, у 1944 році костел спалили. З того часу він нікому не потрібний, продовжує занепадати. До речі, незважаючи на пожежу, на одній із зовнішніх стін збереглося дерев'яне розп'яття. Діма досить вдало зауважив, що це місце нагадує локацію, де знімали кліп на пісню гурту «Тартак» та Андрія Підлужного «Не кажучи нікому». Насправді, досить схоже. Я залишу посилання на кліп у описі до відео, можете переконатися самі. Але відео знімали не тут, а в руїнах Загорівського монастиря на Волині. Колись ми і туди поїдемо. Стягнуто, видно, стіни стягнуті, тут хтось навіть щось робив. Знаєш, що тут якихось псів диких не було. Мене не з'їли. Та тут якби і нічому падати на голову, тут перекриття нема.
А на сьогодні наша подорож підходить до завершення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночки, діліться своїми враженнями про Вишневець в коментарях, а також цим відео з друзями. З вами були Діма, Андрій і Покатушки. Далі тільки цікавіше. Вчора говорили, знаєш, як цей. Як роблять, щоб новий телефон купили, як діти роблять, такі зараз. Ой! Що сталося? Вилетів? Зараз ми знаходимось біля Троїцького. Давай наново. Зараз ми знаходимось біля Троїцької церкви і я знову це складно. Може, то пишеш, добре?